Радий вас вітати, брати та сестри. Я пастор Леонід Тимощук, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. І слово, яке ми прочитаємо, записано в 2 книзі царів, 16 розділ, 12 вірш. «Може побачить Господь моє впокорення і поверне мені добро замість його прокльону в цей день. Помазаний Господом на царство Давид не був ідеальною людиною, і як усі смертні, мав свої гріхи та слабкості. Все ж таки Біблія називає його чоловіком за серцем Бога, а Ісуса в Євангелії називали сином Давида. Це означає, що в його характері були якості, які подобалися Господу. Одну з них він продемонстрував, коли Авесалом, його син, повстав проти нього, і йому довелося тікати від нього. Він йшов по схилу гори, босий, з непокритою головою, а Семей син Гери злословив і йшов за ним. Вірний слуга Авеса сказав: «Навіщо цей дохлий пес проклинає мого володаря царя? Пройдусь і зніму йому голову». На що Давид відповів: «Господь сказав йому проклинати Давида. І хто скаже, навіщо так учинив? Може побачить Господь моє упокорення і поверне мені добро замість його прокльону в цей день». Покора перед Божим провидінням та віра в його справедливість були характерними рисами Давида. Він усвідомлював, що Бог має остаточне слово в усіх обставинах його життя. І він вірив, що Бог може повернути йому добро навіть у темні часи. Довіряйте Богу в усіх обставинах та шукайте в ньому силу та втіху. Бажаю вам міцного духу, надію і благословення у кожному кроці вашого дня. Амінь.